Привіт всім, з вами я, Мавпуся, і сьогодні я буду вам показувати, як я роблю сальто. Хай-яс. Ой, вибачте, все так. Дивіться, раз, два, три. О, Господи, я ввалився. Я тьоті. Та і бабайся. Все, як спявий. Ой, Господи, я падаю. Ме. Уй. О, Господи. Уа! Ты ё-моё. Привіт всім. Всім з вами я, Мавпуся, ще раз. Прошу. Хай-яс. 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 Блин. Опять ударилась. Як у вас всіх справи, підписчики мої? Як у вас справи? Підписуйтесь на канал Мавпуся. І я далі йду. Раз, два, три. Єбеляха-муха. Дивіться. Імператриця. Привіт, мене звати імператриця. О, мамочки родная. Раз, два, три. Ай! Та йомай, ти чи глазами б'юся? Я не розумію. Ауч, зараза, трохи заболить. Ай, ти зараза. Всем пока-пока! Пока! Пока-пока-пока! Пока-пока!